тому що це абсолютно такі, так мовити, практичні, не теоретичні речі. Ну і багато таких, так мовити, інших моментів. Тому моя і третя, і остання, так мовити, заувага полягає в тому, що ми не повинні, так мовити, з одного боку недооцінювати потенціал угоди в різних, так мовити, аспектах, але з іншого боку ми не повинні дивитися на неї як на паличку-ворочалочку з одного боку, або як, скажімо, на абсолютне зло, яке, так мовити, не пов'язане з нашими якимись там, значить, внутрішніми реаліями. І от якраз такого, як мені здається, конструктивного підходу, коли ми обговорюємо питання, пов'язані з інструментальним використанням тих чи інших можливостей, якраз і бракує нашій сьогоднішній політичній, економічній, експертній, соціальній, будь-якій, так мовити, дискусії. На цьому я завершую і надаю слово для презентації, сказав так, вибраних тез нашого дослідження, перед тим, як ми перейдемо до його обговорення, пані Вероніці Мовчан. Будь ласка, пані Вероніка Мовчан, пам'ятайте про час. Дякую. Про час. Добре, я спробую, ви мені нагадуєте. Вітаю вас сьогодні вранці, всіх, хто дожив до і прийшов на всі три дні дебатів, всіх, хто приєднався до нас сьогодні, мені дуже приємно вас бачити. Я сподіваюся, що сьогоднішня дискусія буде цікавою. Для того, щоб просто підвищити тонус, не дожив, а дочекався. Тому що дожив, ви знаєте, в нашому контексті звучить дуже так висловорівно. Дочекався. Дочекався, звичайно, я перепрошую. Мабуть, не виспалась. Так, якщо говорити про наслідки для держави, то, мабуть, треба говорити про кілька аспектів, мабуть, їх більше, але я пропоную подумати про два. По-перше, з одного боку, це фіскальні аспекти, тому що, коли ми говоримо про державу, коли ми поговоримо про зміни, очевидно, що вони будуть впливати на бюджет як один з ключових інструментів економічної політики. І друге, це питання інституційних змін. Всі знають, про це говориться постійно, і в цьому немає нічого нового, що основним елементом цієї угоди є регуляторний елемент. Тобто це гармонізація українського законодавства, українських практик, адміністративних процедур з відповідними нормами і практиками Європейського Союзу, а отже зміна інституційного механізму і зміна інституцій всередині України. Власне, угода містить близько 350 директив, регламентів і містить чіткий графік їх реалізації, тобто до якого року після набуття чинності угоди вони мають бути імплементовані в українське законодавство, і де, хоча цей перелік не є виключним, наприклад, в сфері санітарних заходів, власне кажучи, стратегія змін, стратегія реформ і відповідно очікуваний графік імплементації директив, це буде визначено трохи пізніше. Якщо ми будемо говорити про фіскальний вплив, я спочатку кажу про фіскальний, це трішки, мені здається, коротше, хоча це не менш важливо, а потім тоді поговоримо трішки про час і про директиви, і про в яких сферах треба буде робити зміни, тому що очевидно, що ці зміни буде робити держава, тобто це її виключне і право, і зобов'язання. Вплив реформи, як за оцінками нашого інституту, буде як на доходи, так і на видатки державного бюджету. І я вже це говорила вчора, повторю це сьогодні. Вплив дуже різноманітний, тому я буду таким двороким економістом, тобто який каже, що з одного боку будуть впливи, які там будуть сприяти зростанню доходів або видатків, і з іншого боку будуть впливи, які стимулювати зниження доходів чи видатків бюджету. І баланс буде визначатися в часі, баланс і результат, а вплив, сам бюджет, він очевидно, наповнюється, залежить не тільки від угоди про асоціацію, тому результуючу визначити досить важко, і я хотіла просто підкреслити тенденції в сьогодні. Хоча, звичайно, є певні розрахунки, і оскільки за цими розрахунками, зробленими як нашим інститутом, так і іншими дослідженнями, в середньо-довгостроковій перспективі угода зумовить економічне зростання, очевидно, що це стимулюватиме доходи, стимулюватиме зростання валового внутрішнього продукту, зростання випуску, очевидно, зростання і доходів державного бюджету і, відповідно, більше можливостей для реалізації зобов'язань. Таким чином, все ж таки, повертаючись до факторів, що впливають на дохід.
це зростання, як я казала, економічної активності, це відповідне зростання вплине позитивно на податок, на прибуток і доходи прибуток підприємств на доходи фізичних осіб. Це зростання споживання, наступний наслідок, і очевидно, в результаті цього зростатимуть доходи від непрямих податків. В угоді передбачено поступове зближення акцизних ставок на тютюнові вироби зі ставками Європейського Союзу. Це може вплинути на ці надходження, це не є це важливе джерело, теж іноді буває. Посилення співпраці з шахрайством, контрабандом, ухиленням від сплати податків. Це ми всі чудово розуміємо, що в Європі, в принципі, з податками не жартують. І це може посилити надходження, покращити адміністрування і підвищення ефективності збору податків. Це одна з безпосередніх цілей, які закладені в угоду в главі про оподаткування. З іншого боку, будуть фактори, які гальмуватимуть або стимулювати зниження доходів. Ну, по-перше, це скасування зниження ставок ввізного мита або скасування і поступове скасування ставок експортного мита. Це буде розтягнуто в часі, і зараз це не є надзвичайно високим джерелом доходів, але це джерело буде поступово зменшуватися. Також фактором зниження може бути, це так більш теоретично, але тим не менше це може відбутися, це посилення конкуренції, що впливає на норми прибутковості, відповідно на надходження податку на прибуток. Якщо говорити про видатки, видаткова частина, я думаю, що вона буде, вплив на неї угоди буде більш значним, тому що буде міняти, реалізація угоди в найближчі 10 років потребуватиме значних регуляторних змін, і ці зміни, очевидно, треба фінансувати. Це і видатки на зміну законодавства, це час на підготовку нових законопроєктів, час на їх імплементацію. Це видатки значно більші, які пов'язані з реалізацією зобов'язань, адаптацією процедури і практик до відповідних практик ЄС, тому що це визначатиме перебудову певних механізмів роботи держави. І також це витрати, я думаю, будуть важливі, пов'язані з реалізацією активних політик на ринку праці. Можливо, вони не будуть дуже надзвичайно високими, але їх важливо підкреслити, тому що ключове, що може зробити держава, крім створення сприятливого бізнес-клімату для підприємців, щоб вони легше адаптувалися до змін і були більш динамічними. Друге, це треба допомогти людям, які вивільняються, які звільняються з роботи внаслідок реструктуризації. Це буде процес поступовий, але, скоріш за все, він буде, він може інтенсифікуватися внаслідок угоди. Треба допомогти їм знайти нову роботу. Тобто це питання може бути перекваліфікація, це питання, можливо, переміщення робочої сили. Зараз в Україні рівень переміщення робочої сили всередині країни досить високий, але, можливо, він має зрости, щоб були реалізувати потреби в тих кваліфікаціях, які будуть на теренах України. З іншого боку, будуть фактори, які зумовлюватимуть зниження видатків. Це можна говорити про зміну підвищення ефективності системи державних закупівель. Україна зобов'язалася повністю адаптувати цю систему до європейської, що підвищить її ефективність. Україна зобов'язалася, ми будемо говорити далі, в результаті країни матимуть повний доступ до державних закупівель взаємно, тобто українці до державних закупівель в Європі, а європейці в Україні. Підвищення ефективності надання державної допомоги очікується велика реформа в цій сфері. Підвищення ефективності функціональних державних установ, ми про це поговоримо по окремих секторах. І зростання автоматизації надання адміністративних послуг. Я думаю, що є ще інші важливі фактори. Я дуже сподіваюся, що сьогодні мій виступ буде якби початком дискусії, і ви всі мені зможете ще додати різних ідей і компонентів, щоб ми змогли отримати максимально повну картину. Часовий графік імплементації законодавства. Цей графік, він навряд чи говорить про важливість змін, але він каже про певні піки, тому що це всі директиви, регламенти, які записані в угоді, і коли, до якого року набуття чинності вони мають бути імплементовані. НЧ – це набуття чинності, тобто оскільки
можна було поставити оптимістично 13-й рік підписання, тобто 14-й набуття чинності, і розрахувати. Ну, ми живемо в непевному середовищі, тому я просто поставила НЧ, набуття чинності. І ми бачимо, що пік на 3-й рік після набуття чинності – це найбільше директив має бути прийнято до цього часу. А в принципі з 2 по 4. Далі до цього кілька і далі такий довгий хвіст до 11-го року імплементації угоди. Якщо говорити про сфери гармонізації законодавства, бачимо, що найбільше директив очікується змін в довкіллі, потім йдуть фінансові послуги, потім соціальна політика, політика сфери зайнятості. В транспорті дуже багато, але це навряд чи, ну це так дуже грубий інструмент, тому що очевидно, що може бути багато директив, але вони якби стосуються однієї сфери, може бути одна, яка міняє все в якійсь певній значній сфері економічної політики. Це просто такий трішки візуалізації. Далі я хотіла би пройтися по різних розділах різних угод, різних глав угоди і, відповідно, які часові рамки і які ключові наслідки передбачені. Якщо говорити про технічні бар'єри в торгівлі, це система технічного регулювання, ми очікуємо, що вона буде повністю очікуємо в угоді закладено, що вона горизонтально гармонізована буде з відповідною угодою ЄС, і ця гармонія, тобто, буде утримуватися. Галузева гармонія, гармонізація очікується принаймні в 27 секторах, щодо не секторах, сферах, скоріше, що дозволить підписання відповідних угод про оцінку і прийнятність промислових товарів, угод ACAA. І ми бачимо, що найзначніше перший рік після набуття чинності 5 тем – це горизонтальна гармонізація, далі поступово це сфери гармонізації, які пов'язані вже з секторальними ініціативами. Санітарно-фітосанітарні заходи – це от я спеціально підкреслила, що тут нема графіку, тому що протягом 3 місяців після набуття чинності угоди Україна має підготувати, представити стратегію реформування в цій сфері, в тому числі гармонізації законодавства і процедур. І буде інституціоналізація співпраці, створення підкомітету з управління СФЗ, який буде займатися контролем за впровадженням і переглядом внесенням змін в додатки, тобто в стратегії, в реалізацію. Рішення в цьому комітеті, підкомітеті мають прийматися консенсусом. Митні питання – теж очікується значне наближення законодавства України до норм ЄС, інституціоналізація співпраці під комітет з питань митного співробітництва і значне створення нормативної бази, яка сприятиме зменшенню видатків на проходження митного контролю. Подальше. Заснування підприємницької діяльності торгівля послугами – ще один важливий сектор. Як я вже казала, найбільше змін – це фінансові послуги. Інші зміни – це міжнародне морське перевезення, це послуги зв'язку, телекомунікації, поштові, кур'єрські послуги, спрощення процедур реєстрації роботи дочірніх компаній, підвищення ефективності ліцензійної системи. Значний теж буде ділянка роботи для державних органів для реалізації цих положень угоди. Державні закупівлі. Змін в кількості небагато, тобто в смислі кількості угод, але це буде важливі зміни. Україна, як я казала, зобов'язалася не просто гармонізувати законодавство, але ж утримати цей рівень узгодженості. Після завершення перехідного періоду в угоді передбачені можливість взаємного доступу до ринків державних закупівель в повному обсязі. Україна може брати участь в тендерах на державні закупівлі в Європейському Союзі і навпаки. Буде активна співпраця для посилення інституційної спроможності органів державної влади в Україні в сфері державних закупівель. Ну, очікується зменшення ризику виникнення корупції. Конкуренція і питання державної
допомоги, наближення очікується, знов-таки, законодавство про конкуренцію і практику застосування відповідних регламентів Європейського Союзу. Через 3 роки після набуття чинності угоди має бути прийнято національне українське законодавство про державну допомогу, що відповідати положенням угоди і відповідно тому визначенню, що таке субсидії, які є в Європейському Союзі зараз. Створення очікується створення незалежного органу, який займатиметься питаннями державної вимоги, теж через 3 роки після набуття чинності, створення повного реєстру схем державної допомоги через 4 чи 5 років, плюс там 7 років на адаптацію, тобто це буде не 7 до 7 року, тобто буде триваліший процес. Співпраця в сфері енергетики. Фактично, угода значною мірою підтримує, посилює співпрацю в рамках енергетичного співтовариства. Очікується, як вже відповідний до зобов'язань в рамках цього співтовариства, створення конкурентних, недискримінаційних, прозорих енергетичних ринків. Окремо підкреслюється в угоді реструктуризація вугільного сектору, співпраця в сфері енергоефективності, розвитку і використання альтернативних джерел енергії, безпеки, в тому числі ядерної безпеки тощо. Знов таки очікується певна кількість певних гармонізацій, але хочу сказати, що в зобов'язаних до рамках енергетичного співтовариства там був 12 директив, то більше. Оподаткування. Впровадження принципів належного управління в податковій сфері, з одного боку, спрощення податків, якби адміністрування, з іншого боку, посилення боротьби з шахрайством, гармонізація в політиці сфері, гармонізація законодавства в сфері оподаткування, посилення контролю за збором податків. Тобто, з одного боку, ніби простіше, але з іншого боку, порушувати не варто. Навколишнє природне середовище – це лідер по гармонізації, дуже багато директив України зобов'язалися впровадити протягом найтривалішого періоду. Питання дуже широке, і ми вже про це трішки згадували вчора, коли говорили про споживачів, про мешканців, про те, що ми всі тут живемо, п'ємо воду, дихаємо повітрям, хотілося б, щоб воно було чистіше, вода була якісніша і так далі, і тому подібне. Це все передбачено в зобов'язаннях в рамках цієї угоди. Це вимагатиме, я думаю, значних коштів, і ми все це відчують це не тільки держава, але й підприємство, тому що дотримання екологічних стандартів – це не є дешеве задоволення. Але воно підвищує в довгостроковому перспективі, воно виграшне, тому що це посилення, покращення здоров'я населення, відповідно, підвищення його працездатності і, відповідно, динамізація, більш динамічний розвиток економіки. Транспорт. Знов-таки, досить значні зобов'язання, значна кількість угод, які ми очікуємо, що вони будуть зобов'язані гармонізувати. Розвиток мультимодальної транспортної мережі передбачений, пов'язаний з трансєвропейською транспортною мережею, зниження перешкод для руху транспортних потоків. Там ще окремо модернізація інфраструктури, ми всі чудово розуміємо, що це дорого. Законодавство у сфері заснування діяльності компаній, захист прав споживачів, 14 директив, досягнення повної сумісності між системами прав захисту споживачів України та Європейського Союзу, описано як мета угоди. І одна з останніх глав – це зайнятість, соціальна політика, рівні можливості. Очікується гармонізація 40 директив, наближення законодавства до прав і практик стандартів Європейського Союзу в цій сфері. І досить значна кількість директив в охороні сфери громадського здоров'я, знов-таки наближення до європейських принципів, зокрема в сфері інфекційних хвороб, служби крові, трансплантації тканин, клітин, тютюну. Я спеціально спробувала швидше, тому що сьогодні дуже багато людей прийшло дуже з цікавими виступами, я сподіваюся, що ви зможете прокоментувати, може навіть покритикувати це виступ, показати, де ми що пропустили, що ще треба
важливо розуміти для того, щоб зрозуміти, що ж буде дасть державі ця угода. Але тільки так, підсумовуючи, що угода передбачає дуже значні зобов'язання, які дозволять, ну, не можна завершити реформи, ми про це вже говорили в перший день, але тим не менш досягти певного рівня реформ, коли ми можемо казати, що, ну, є значний прогрес, є значні досягнення. Ця угода створює якби такий чіткий графік, що треба робити і коли треба робити. Це вимагатиме значних державних витрат, хоча є надія, певні зобов'язання, що Європейський Союз допоможе реалізовувати ці угоди і ці зобов'язання. Хочу сказати, що більшість цих реформ – це ті реформи, які зараз тривають в Україні. Ну, в принципі, тут в цьому всіх переліках не є нічого нового, про що б ми ніколи не чули, ні про що не говорили, і чим би не ані держава, ані експерти ніколи не займалися. Але ця угода, якби це ще раз структурує, перетворює це як зобов'язання, що сприятиме їх швидшому виконанню. І реалізація цих регуляторних змін стимулюватиме, за оцінками різних експертів різних наукових інституцій, економічне зростання, що позитивно вплине на доходи бюджету, тобто можливість фінансувати необхідні видатки, а також підвищить ефективність держави, що знов-таки буде сприятливим як для економічного розвитку, так і для можливості виконання якихось амбітних планів. Дякую.